Марію Клименко, заступницю директора класичної гімназії, відзначили у номінації «Педагогічний успіх». Всього у цій категорії нагородили 16 педагогів. Успіх педагогічний, перш за все, це в роботі з дітьми, з педагогічним колективом, який завжди приносить і певні ставить завдання, і вирішення їх. Тернопільська класична гімназія сьогодні пріоритетним напрямком своєї діяльності має міжнародну співпрацю. Ми працюємо в міжнародних проєктах «Школи-партнери майбутнього», це ініціатива Федеративної Республіки Німеччини, а також проєкт, в якому беруть участь наші діти і вчителі, це «Етвінінг». Подяку міського голови та грошову премію отримала заступниця директора 25-ї школи Надія Дужа. Ми багато практикуємо інноваційних форм і методів проведення. Є також вчительський клуб, де ми є школа сучасного вчителя, де ми проводимо різні форми з користю для педагогів нашого закладу. Ви отримали грошову нагороду. Якщо не секрет, куди витратити гроші? Ви знаєте, я ще не думала конкретно, але я думаю, що вони підуть з користю для мене. Методист Тернопільського центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Леся Гапон розповідає, у яких ще номінаціях нагородять вчителів. У номінації «Учитель учителів» нагороджуватимуть святковими такими статуетками сови, оскільки сова в нас є символом свята. Відзнаки отримають у номінації «Майстер-шеф» та в номінації «Сучасний вихователь» закладів дошкільної освіти міста. Чимало нагород буде вручено на сцені для вчителів, які стали кращими у таких сферах. Упровадження нової української школи, міжнародні відзнаки, учителі, які підготували учнів 200-бальників, педагогічні працівники, наприклад, у номінації «Відданість професії», будуть нагороджені за особливі успіхи, за особливі результати. У тернопільських школах працює близько 5000 педагогів. Про критерії для нагородження розповідає начальниця управління освіти і науки Ольга Похиляк. Було дуже непросто, скажу вам чесно, щоб кращих з кращих – це ті, хто з року в рік дає нам 200-бальників, я мов веду про вчителів. Це ті, хто, я говорю вже зараз про вихователів, ми організовували конкурс, вибрали найкращих. Ми організовували конкурс на кращого кухаря, який за такими новими стандартами підходив, готує таку їжу, щоб вона не тільки була смачна, а й відповідно виглядала, і вони всі будуть сьогодні поціновувати. Вони отримають суми, вони зможуть піти для них готові відкриті двері ресторанів на святкові обіди, вечерю. Вони отримають сьогодні сертифікати, вони отримають запрошення в драмтеатр. Вітав вчителів на сцені гурт «Баби». Це колишні викладачі із Тернопільського центру профтехосвіти. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.